Тетяна Іванова піднімається на борт Ан-26-го. Дівчина за фахом штурман. Коли взлітаю, знаєте, перші рази я ж як душа в п'ятки уходила, але це були перші рази, особливо при наборі і при пасації. У військовій частині в Гаврищівці Тетяна Іванова служить із листопада 2020-го. Дівчина закінчила Харківський національний університет повітряних сил. Має понад 200 годин нальотів. Саме вона, як штурман, координує роботу пілота, куди летіти, повертати, як оминути погодні явища. Я їх бачу на своєму локаторі, потім як розраховую курс, на який потрібно відвернути льотчику вліво-вправо або, може, вверх-вниз, наприклад, щоб він її оминув, пролетів під або на. Але це залежить все від обстановки. Я як надаю пропозиції командиру. Поки ще ми знаходимося на тому етапі, коли точно. Але я маю надію, що я виправлю це положення. Перевезення вантажів, особового складу, поранених, навчальні польоти – це ті завдання, які сьогодні виконує штурман Іванова. За штурвал, каже, вони не сідають, але під час польотів можливість покерувати кораблем у них таки випадає. Ось це мій такий тумблер. Якщо я роблю так, і він трішки як повертає вліво, роблю направо, і він трішки повертає вправо. Обирала між Борисполем і Вінницею, каже Тетяна Іванова. Віддала перевагу авіаційній столиці саме через те, що тут більше польотів. Дуже багато Гаврищівка виконує завдань, як і бойових, так і транспортних перевезень. Як воно, коли мало польотів, знає інша Тетяна – Конарєва-Шиляєва. Вона першою прийшла у цю військову частину 21 рік тому. Керує гвинтокрилами. Коли я прийшла до цієї частини, рівно рік, я взагалі не могла піднятися в небо, щоб виконати свій перший політ в якості офіцера. Я прийшла з нальотом 30 годин на вертольоті Мі-8 на цьому вертольоті і 40 годин на вертольоті Мі-2. 36, вітер 310 градусів, 5 метрів роботи в квадраті, РД-4 дозвол. А це чоловік Тетяни Конарєвої-Шиляєвої, Євген Шиляєв. Він у цій частині керівник польотів. Каже, по радіозв'язку спілкуються виключно протокольною мовою. Щось на кшталт щасливого польоту сонечко собі не дозволяє. Але визнає, коли в небо піднімається дружина, серце б'ється сильніше. Звісно, особливе відчуття. Немає різниці, який пілот буде. Це буде моя дружина чи будь-який інший. Я буду виконувати контроль за будь-яким повітряним суднем, суто, як каже фразеологія, радіобмін. Коли чоловік – керівник польотів, а ти в небі – це добре, каже Тетяна. Свого часу це допомогло під час форс-мажорної ситуації. Коли ми верталися з відрядження з Івано-Франківська, нас відмовив радіозв'язок. Ми були вимушені з'єднатися за допомогою мобільного телефону. Догадайтесь, кому я дзвонила. За всю історію частини ці дві Тетяни поки єдині жінки на таких посадах, каже заступник командира бригади Олег Бомбелу. Першою була Тетяна Миколаївна, вона пробувала цей нелегкий шлях жінки, яка літає, а другою вже прийшла Іванова Тетяна. Останнім часом жінок на військовій службі більшає, каже Юрій Ігнат, начальник служби зв'язків з громадськістю повітряних сил Збройних сил України. Нині, за його словами, вони майже в кожній сфері. Льотчиці – це така рідка професія, коли жінка – льотчик, так? Чи штурман, льотний склад. Є ще техніки авіаційні, група керівництва польотів. Та в кожній службі, в авіації, на цьому авіації, в Збройних силах є жінки. Обидві Тетяни кажуть, що обрали професію мрії. А чи жіноча вона, чи чоловіча, то не має значення, бо щодня, коли йдуть на роботу і піднімаються в небо, щасливі. Як ви бачите, вже після мене, якщо є дівчата, то, мабуть, це не так тяжко, як здається. Майже всім треба просто, напевно, цього дуже забажати. Я вважаю, що це дуже класна професія, тому що ти літаєш і бачиш світ, і це дуже цікаво. А також ти, як військовослужбовець, я вважаю, що це престижно. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.